Пані Людмила прийшла до відділення «Укрпошти» в селі Нижня Хортиця обміняти старі лампи розжарювання на нові LED. Дізналася про програму, коли забирала субсидію. Каже, в своєму будинку нові лампочки вже встановила, тож вирішила змінити батькові. 90 років папі моєму, і от це я прийшла поміняти лампочки. Спасибо большое, що привезли к нам на почту, не треба нікуди їхати, тому що такі старики, вони ж вже ніхто нікуди не піде, а я не можу його навіть залишити. Про обмін старих ламп Юрій Бабенко дізнався від сусідки. Вирішив замінити задля економії. Прийшли поміняти лампочки, не знаю, вроді неожиданно навіть для нас, вроді би. Но, тим не менше, енергозберігаюче – це добре. Жителька села Канівське Ольга Головко розповідає, не мають стаціонарного відділення «Укрпошти», тож чекала пересувне, аби обміняти старі лампи для сусідки. Каже, свої обміняла раніше. Мені, наприклад, хорошо, економні, зручно мені ними. То раз я собі, а це бабушки, коли в мене старушка. Пересувні відділення «Укрпошти» працюють у населених пунктах Біленьківську та Долинську територіальних громад області декілька разів на тиждень, розповідає начальниця пересувного відділення Вікторія Трилисенко. Там стаціонарних нема відділень, тому ми працюємо в таких відділеннях. Відкриваємо, півтора часа, два відробили, закриваємо і виїжджаємо. Клієнт приходить, приносить паспорт, код ідентифікаційний і номер мобільного телефону. Це все заноситься в реєстр, розписується, побажання висловлює, який хоче отримати лампочки, там вузький цоколь, широкий цоколь, там вати. Нагадаємо, програма обміну старих ламп розжарювання на нові LED-лампочки діє в Запоріжжі з 30 січня. У населених пунктах області пересувні відділення «Укрпошти», де немає стаціонарних, запрацювали з 26 лютого. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.